Вероніка поповнила скриньку зі збором на потреби ЗСУ, адже на благодійній ярмарці продали ляльку-мотанку Ангела, яку дівчинка виготовила власноруч. Я зробила великого ангелика, а куди він відправився, я не знаю. 450 гривень за ангелика. Тому що вони нас захищають, щоб ми могли спати під мирним небом, і це для них такий невеличкий подарунок. Плетуть з бісеру, вишивають гачком та створюють справжні шедеври маленькими руками. У Сваляві свою роботу розпочала творча майстерня. Тут дітки мають можливість проявити творчий потенціал та водночас допомогти захисникам. Виготовляють вироби у різних техніках, які вони вже досконало знають, тому що вони відвідують наші гуртки. Систематично. Так. І я ще хочу сказати таке, що ми їм наголошуємо на тому, що неважливо, яка буде ця допомога, неважливо, скільки ми зберемо коштів, чи це буде значна допомога, чи це буде маленький внесок, але зараз кожна допомога важлива. Ну і внесок дітей, він є більш емоційний і він є такий символічний, але вони дуже переживають, вони приходять і питають, продався мій виріб, чи поповнилася наша скринька. І ось так ми працюємо. Ми працюємо на канікулах. Зараз у дітки вже з понеділка підуть до школи, але майстерня продовжить свою роботу. Школярі майже щодня приходять до класу та працюють. Зізнаються, тут проводити час найкраще. Люблять власноруч виготовляти іграшки та прикраси, адже знають, що роблять це для доброї справи. Я гачкую, була бісеру плела, але мені більш сподобалося гачкувати. Тут потрібно так гачкувати, щоб потім треба зменшувати. Навчила мене моя вчителька Вікторія Сергіївна. Тепер я працюю над мішкою, який потім продадуть на ярмарці і віддадуть гроші на ЗСУ. Вироби творчої учнівської молоді перетворюються у лоти, які потім продають на ярмарках та благодійних вечорах. Майстерня у нас функціонує з початку зимових канікул. Ми проводимо у цей період для діток різноманітні майстер-класи, а зараз ми започаткували роботу цієї майстерні, щоб бути корисними. Ми виготовляємо з дітками різноманітні вироби, які вони потім будуть реалізовувати або на ярмарках. Радо вони долучилися до нашої справи. І я вважаю, що зараз кожен повинен робити те, що вміє, кожен повинен докладати максимум зусиль для того, щоб допомагати нашим воїнам. Залучати підростаюче покоління до творчості стає все важче, але викладачі школи зізнаються. Приємно вражені, що дітки небайдужі до долі країни та своєю творчістю та роботами намагаються зробити свій, хоч і маленький внесок у перемогу. Дітки мої в'яжуть, гачкують, виготовляють вироби з бісера в техніці бісерне ткацтво, це браслети герданок такого плану. Також з великого бісеру плетуть різні техніки, вивчаємо. Діткам подобається, дітки з радістю, як коли написала в чаті, що буде така творча майстерня, бажаєте приходити, вони відразу відгукнулися, хто мав змогу. Люблять виготовляти, долучатися до такої справи волонтерської. Ми розвиваємо творчий потенціал, а не те, що каже нам суспільство. Тут можна завжди чомусь новому навчитися, завжди твої ідеї підтримують, допомагають. Тобто ми стараємось один одного підтримувати і розвивати все більше і більше, і щось нове і нове. Майстерня працює два рази на тиждень – у вівторок та четвер. Але за потреби працівники залюбки приймуть відвідувачів, які прагнуть виготовляти прекрасне власноруч.